Репетиція іспиту. Таку можливість мають випускники шкіл. Реєстрація від завтра і до кінця листопада. Саме пробне ЗНО відбудеться 22 та 29 березня. На вибір 11 предметів. Вартість – 89 гривень. За ці гроші отримуєте доступ до завдань та онлайн-тестування вже з 1 січня. Але головне – пробні іспити повністю відтворюють ЗНО. Тож у червні, у час ЧЕ, ви будете психологічно налаштовані. Пройти в один день можна лише один предмет, тому що всі процедурні моменти розпочинаються одночасно. Але за нашим досвідом можна сказати, що учасникам тестування достатньо пройти два предмети, один профільний, один обов'язковий, або той, який вони вважають, задля того, щоб опробувати процедуру і рівні знань.